Щорічно нотаріуси з усієї України приїжджають в Київ або ж Івано-Франківськ підвищити свій кваліфікаційний рівень у Інституті права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України. Однак цього року, враховуючи географічний чинник області, лектори інституту приїхали на Закарпаття, аби провести виїзний тематичний короткостроковий семінар. До нас приїхали представники Інституту права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України, які вперше на Закарпатті проводитимуть підвищення кваліфікації для державних та нотаріальних приватних нотаріусів Закарпатської області. Відповідно до закону про нотаріат, наші нотаріуси зобов'язані постійно підвищувати свою професійну кваліфікацію. Однак таке проходження підвищення кваліфікації відбувається, як правило, в Києві. Можливо, також в Івано-Франківську. Я дуже щиро вдячна керівництву, зокрема, Катерині Іванівні Чижмарі, яка відгукнулася на нашу пропозицію. І сьогодні ми проводимо, сьогодні у нас початок підвищення кваліфікації. Сьогодні на Закарпатті працюють 159 приватних та 23 державних нотаріуси. Під час навчання лектори розповідають про нововведення в сфері юриспонденції, затверджені на законодавчому рівні та стосуються роботи нотаріальних органів. Інститут права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України є відомчим навчальним закладом. І тому вже в самій назві, говоримо, післядипломна освіта, яка включає в себе, перш за все, підвищення кваліфікації осіб, які є вже професіоналами в тій чи іншій області юриспруденції. І таким чином ми постійно проводимо семінари. Партнерами Інституту права та післядипломної освіти протягом останнього року виступає юридичний факультет УЖНУ. Зокрема, його викладачі також беруть участь як лектори семінару. Сьогодні ми теж приймаємо участь як співорганізатори у такому мероприємстві, як підвищення кваліфікації нотаріусів. Частина наших кращих викладачів теж залучена разом із кращими викладачами Інституту права Мін'юста. І теж ми будемо приймати участь у читанні лекцій для нотаріусів. Семінар триватиме впродовж 5 днів. По закінченню нотаріуси пройдуть відповідне тестування, після чого кожному із них буде вручено свідоцтво про проходження кваліфікаційного курсу.